Доброго дня вельми, шановні колеги. Сьогодні ми будемо з вами розглядати актуальну таку тему під назвою Рецидивуючі інфекції сечової системи. І безперечно, безперечно, ем, на підставі рекомендацій Європейської асоціації урологів та Американської урологічної асоціації. Я хочу нагадати, шановні аудиторії, що взагалі інфекції сечової системи займають друге місце після гострих респіраторних вірусних інфекцій. І жінки, враховуючи, Анатомічні особливості хворіють в 50 разів частіше, ніж чоловіки, і домінуючим етіологічним чинником є ешеріхія колі. Колеги, це не концепція, навіть це вже класифікація інфекцій сечової системи, які радикально поділяються на неускладнені і ускладнені. І кожна з цих форм має право реалізуватися у вигляді циститу, пілонефриту, рецидивуючих інфекцій сечової системи, як окремої нозології, катетер асоціювається. Овані інфекції інфекції у чоловіків. Та уросепсису. Ну, от в контексті рецидивуючих інфекцій. Вони визначаються двома епізодами за півроку і трьома епізодами за 12 місяців. І так, колеги, що таке ускладнені інфекції? Це ті, які розвиваються на якомусь підґрунті. І підґрунтям є вік старше 65 років, вагітність, наявність цукрового діабету, хронічної хвороби нирок. Коли мова йде про дітей, то це вроджені вади розвитку. Нирок та органів сечової системи те, що в англомовній літературі інтерпретується як Какут-синдром. І в цьому році з'явився новий термін в гайдлайнсі ЄУ 2020 під назвою Клуто, який об'єднує всі варіанти вродженої обструкції нижніх сечових шляхів. І так, фактори, які передуть розвитку інфекцій сечової системи, і знов таки сприяють формуванню рецидивуючим інфекціям сечової системи. Це анатомія, коротка широка уретра, близькість розташування уретри до вагіни, це ектопія зовнішнього отвору, ряд гінекологічних факторів, починаючи від недотримання правил особистої гігієни і закінчуючи запальними процесами вагіни вульвиінфекціями, які передаються статевим шляхом. Також виключенням не стали це генетичні детермінанти. За що в 2011 році два професора зі Сполучених Штатів Америки. Реки, один із Франції, отримали Нобелівську премію за відкриття толек рецепторів, генетична варіабільність яких обумовлює особливості імунної та запальної відповіді при інфекціях сечової системи. Але враховуючи, що ми всі зараз знаходимося в умовах пандемії. Ряд асоціацій на своїх сайтах в розділах загальні міркування, перш за все нам, лікарям, пропонує застосовувати якомога більше засобів телемедицини, відеоконференцій або голосових викликів, що ми сьогодні з успіхом якраз і демонструємо. І так, колеги, рекомендації для діагностичної оцінки неускладненого циститу. Точний діагноз може бути заснований на сфокусованому анамнезі симптомів нижніх Шляхів і відсутності виділень з вагіни або подразнення. І також не слід забувати, що, крім симптоматики, обов'язковою опцією є здійснення загального аналізу сечі. А от бак посів сечі слід проводити в наступних ситуаціях: це підозра на гострий пілений фрит, симптоми, які не проходять або рецидивують протягом 4 тижнів після завершення лікування, жінки з атиповою симптоматикою та вагітні жінки. Але дуже Часто в практиці постає питання це сти, це чи гіперактивний сечовий міхур, або взагалі є така назологія, яка називається уретральний синдром. І знов-таки, як питаннями інфекції сечової системи, так і питаннями нейрогенних розладів сечопуску займається високоповажна Європейська асоціація урологів. А от уже якщо керуватися. Американської урологічної асоціації, то ви бачите, що згідно епідеміологічним дослідженням, якраз показники поширеності ГСМ варіюють від 7 до 27 у чоловіків і від 9 до 43% у жінок. І якраз поширеність і тяжкість симптомів ГСН мають тенденцію до збільшення з віком. Я дозволю нагадати, шановні аудиторії, що ГСМ характеризується. Частими сечопусками 8 і більше протягом 24 годин. Це раптовий поклик до сечопуску, який важко піддається контролю. Це необхідність пробудження з метою сечопуску більше одного разу за ніч. І четверта складова, яка не є обов'язковою, це нетримання сечі. Якщо нетримання є, ГСМ називається мокрим, за його відсутності називається сухим. На цьому слайді наведена диференціальна діагностика, яка дозволяє відрізнити ГСМ від сеститу. Але не слід забувати, що найоб'єктивнішим критерієм це є проведення загального аналізу сечі, тому що ГСМ це абактеріальний процес. А цистит це мікробно запальний. І так, колеги, як лікувати інфекції і яким препаратам надати перевагу. Тут робоча група по діагностиці лікування інфекцій сечової системи на чолі з Герна Тамбунка в 2020 році сформулювала наступне резюме: що клінічний успіх лікування неускладненого циститу значно частіше зустрічається у жінок, які отримують антимікробні препарати, ніж плацебо. А от амінопеніцилін більше не підходять для. Антимікробної терапії при неускладеному циститі через негативні екологічні ефекти і високі показники резисентності. І от в рекомендаціях призначайте фосфаміцинотраметамол, півміцелінам, нітрофронтеїн і не застосовувати амінопініциліни або вторхіналони для лікування неускладеного циститу. Колеги на цьому слайді наведені всі препарати, тривалість. Кратність їх застосування, але не всі вони, як фармакологічні субстанції, присутні в Україні. Ну. Тим не менше, ми можемо вибирати. І я думаю, що всі зі мною погодяться, що і лікування, і профілактику інфекції сечової системи навіть з першого епізоду ми не уявляємо без препарату канефрон, який варто призначати протягом місяця, тому що перший тиждень він буде реалізувати свій лікувальний потенціал, а другий, третій, четвертий профілактичний, мінімізуючи наступні епізоди загострення. До складу, до канефрона входять три компоненти, і він володіє антиадгезинною активністю, антибактеріальною протизапальною, спазмолітичною і навіть нефропротекторною. І доцільність його призначення при гострому, неускладненому циститі обумовлена його протизапальним і антиноцицептивним знеболювальним ефектом. Більш того, вельми, шановні колеги, на сьогодні існує безліч доказів і багато публікацій, які демонструють, що взагалі канифор пропонується як монотерапія без застосування антибактеріальних препаратів у жінок з неускладненими циститами. І немає необхідності призначати антибіотики у дуже великої кількості пацієнтів 97,6. І от одно із останніх досліджень було опубліковано в 2018 році, де порівнювали ефективність канефрону з фосфаміцином. Так от і ліквідація симптоматики, і нормалізація показників аналізів сечі не відрізнялась у двох групі пацієнтів. І так, гострий неускладнений бактеріальний цистит. Колеги є ще одні рекомендації 2020 року, які пропонують застосування фосфаміцину, або фуразидину, або нітрофронтеїну. І два варіанти альтернативної терапії. А от те, що стосується безпосередньо у вагітних, ви знаєте, є певні обмеження, їм можна призначати або фосфаміцин, або цифаласпорини третього покоління. Ну от, на мою особисту думку, лікування циститу повинно Виглядати так. Одна доба фосфаміцин, або три доби цефікси, місяць канефрон і бізнес-схема. Але вона розрахована для невагітних, передбачає ще застосування ом 89 протягом 10 діб. І так, рецидивуючі інфекції мені дуже імпонує визначення цього поняття, яке розташована в рекомендаціях. Американської урологічної асоціації і воно дійсно відповідає дійсності, що рецидивуюча інфекція є поширеним дороговартісним і обтяжливим станом, який торкається жінок всіх викових категорій, раз етнічних груп, без урахування соціально-економічного статусу або освітнього рівня. І от частота і поширеність рецидивуючої інфекції залежить від застосовуємого визначення, тому що приблизно 60% всіх жінок будуть відчувати хоча б один раз за все життя симптоматичний гострий бактеріальний цистит, який часто інтерпретується як інфекція сечової системи. За оцінками, 20-40% цих жінок можуть перенести додатковий епізод, а вже з них 25-50% будуть стикатися з множинними рецидивуючими епізодами. Ну, от ви бачите, на цьому слайді якраз і наведена модель рецидивуючих інфекцій сечової системи. І навіть за наявності нормальних показників загального аналізу сечі рецидивуюча інфекція залишає молекулярний відбиток інфекції, що відображається, перш за все, в ремоделюванні тканин сечового міфа. Хурам. І так, що треба зробити і які дослідження треба провести жінкам з рецидивуючими інфекціями. Безперечно, аналіз сечі, безперечно, ретельно зібрати анамнез. А от такі дослідження, як цистоскопія, вони не можуть бути рутинними. Проте його слід проводити без зволікання в типових випадках, коли є підозра на конкременти нирок, і тоді треба проводити візуалізацію верхніх сечових шляхів. коли Є підозра на обструкцію відтоку або інтерстиціальні цисти. Тоді треба робити цистоскопію або уратиліальний рак, який в структурі карцином уратиліальних безпосередньо сечового міхура займає 95%. І так, як ви бачите, згідно з настановом Американської урологічної асоціації, пацієнти з рецидивуючими інфекціями повинні мати повний анамнез, включно з оцінкою симптомів нижніх сечових шляхів. І дизурія, і частота, і ургентність, і ніктурія, і нетримання сечі, гематурія, пневматурія, і фекалурія. І е, якщо ми з вами звертаємо увагу на вікові асоціації рецидивуючих інфекцій сечової системи у жінок, то у молодих і прийомі. Минопоузальних це є статевий акт застосування сперміцидів, новий сексуальний партнер, мати з історією інфекції сечової системи, і також присутність у цієї жінки інфекції сечової системи в дитинстві. А от у постменопоузальних жінок і жінок похилого віку факторами, які асоціюються, ну, майже такі є нетримання сечі, атрофічний вагеніт через дефіцит естрогенів, цистоцеля збільшення об'єму залишення. Шкової сечі, катетеризація і погіршення функціонального стану у жінок похилого віку, які знаходяться в стаціонарі. Якщо знов таки керуватися настановами ЄАУ 2020 року, то з найвищим ступенем доказовості серед заходів, які передбачені для застосування у пацієнтах з рецидивуючими інфекціями, це пропозиція застосування ом 89 який є більш ефективним, ніж плацебо для імунопрофілактики у жінок, і це було продемонстровано в декількох рандомізованих дослідженнях. з хорошим Профілом безпеки з рівнем доказовості 1Б. 1B... Також пропонується безперервна низька дозова антимікробна профілактика, посткаєтальна антимікробна профілактика, які знижують рівень інфекцій сечової системи. І з рівнем доказовості 1Б пропонується призначення замісної терапії вагінальними естрогенами, які і демонструють тенденцію до попередження рецидивуючих інфекцій у жінок в постменопаузі. Але е, все ж таки, що як треба робити, і як повинен виглядати алгоритм призначення лікування жінці з рецидивуючою інфекцією? Ну, от американці пропонують, що е, пацієнти з рецидивуючими інфекціями, які відчувають дійсно класичні епізоди гострого циститу е, загострення, то мінімальна тривалість прийому антибіотиків і, як правило, не більше семи діб. І е, клініцисти повинні застосовувати терапію. Першої лінії, в залежності від антибіотика, грами для лікування симптоматичних інфекцій сечової системи. Ну от Американці в рекомендаціях 2019 року для лікування рецидивуючих інфекцій з рівнем доказовості бі пропонують два варіанти: це постійна профілактика, яка передбачає застосування триметаприму або його поєднання з сульфом і і інтермітуюча. Знов таки використовують. Можливості цифалексину, нітрафоротаїну і поєднання триметаприму сульфаметаксазолу. Різниця з європейськими настановами 2020 року міститься в тому, що європейці одразу пропонують більш довготривали періоди часу лікування, від 3 до 6 місяців. Крім того, схеми лікування включають ті ж нітрафоронтаїн, фосфат. Цинтриме таприм. А от для вагітних Європа позиціонує два препарати: Це цефалексин або цефаклор. Ну і що стосується посткаєтальної профілактики, вона повинна бути розглянута у вагітних з частими інфекціями в анамнезі до наступлення вагітності, щоб знизити ризик розвитку інфекцій. Є також ще вельма, шановні колеги, британські рекомендації, правда, з рівнем доказовості, де вони пропонують жінкам під час. Вагітності, які мають рефлюкс нефропатію, вроджені вади, хронічну хворобу нирок, які отримують імуносупресивні препарати, застосовувати антибіотика, профілактику, знов-таки після першого епізоду інфекції сечової системи. Дуже актуальне питання: чи застосовувати журавлину, чи застосовувати деманозу, чи застосовувати інстиляції з гіалуроновою кислотою. Тут знов таки різний і об'єднаний погляд американської. Ської і європейської настановлення що стосується американців, то з рівнем доказовості СІ пропонується профілактика журавлини. А от що стосується безпосередньо настанов Європейської асоціації урологів, то вони журавлину вже протягом останніх декількох років виключили. І такі опції, як ті ж пробіотики, як ті ж журавлини, через суперечливі результати, не можуть сформувати остаточні рекомендації. Тому для того, щоб дійсно вони пропонувалися, вони все ж таки повинні отримати якийсь рівень доказовості.

що стосується профілактики за допомогою такої сполуки, як деманоза. Дійсно, в рандомізованому плацебоконтрольованому несліпому клінічному дослідженні було показано, що деманоза в дозі 2 г значно перевершує плацебо і так ефективна, як 50 мг нітрофронтеїна. Але цього недостатньо для рекомендацій, і тому деманоза в даний час повинна застосовуватися тільки в контексті клінічних досліджень. Така ж приблизна позиція. І стосовно ендовизикальних інстиляцій гіалуронової кислоти та хондроїтин сульфату, тому що ці інстиляції застосовувались для поповнення шару глікосамінагліканів при лікуванні інтерстиціального циститу, ГСМ променевого циститу, а також для профілактики рецидивуючих інфекцій. Но, тим не менше, огляд 27 клінічних досліджень дійшов до висновку, що для оцінки користі цього виду терапії необхідно необхідні великомасштабні дослідження Вагінальна терапія естрогенами. Ви бачите, що Американська урологічна асоціація на цьому слайді якраз і навела варіанти і дозування, і кратні застосування тих чи інших вагінальних естрогенів. І будь ласка, не забувайте, що при рецидивуючих інфекціях дуже важливою складовою є застосування канефрону, яке не тільки прискорює регрес симптоматики циститу, а ще і суттєво зменшує частоту повторних епізодів. І це продемонстровано, як в Україні, так і за її межами. Рецидивуючі інфекції, колеги, обов'язково треба скерувати жінку на консультацію до гінекологу, якщо є потреба і до уролога пам'ятати про урогенітальні інфекції, особливо осіб репродуктивного віку, нейрогенна дисфункція, кристалурі і сечокам'яна хвороба. І я завжди акцентую увагу, що ліквідувати загострення це не складно. Мистецтво лікування рецидивуючих інфекцій полягає в тому, що Якомога довше протримати пацієнтку в ремісії. І тут дійсно профілактичне лікування передбачає призначення профілактичної дози урантисептика і застосування канефрону дві пігулки тричі на день протягом трьох-6 місяців. В той же час наші найближчі сусіди в своїх федеральних рекомендаціях 2020 року якраз в одному із перших пунктів дуже під великим сумнівом розглядає. Довготривалий прийом антимікробних лікарських засобів, тому що вони мотивують це, що застосування антимікробних лікарських засобів в субінгібуючих дозах приводить як до селекції резистентних штамів, сприяє утворенню біоплівок, розвитку алергічних реакцій. А після припинення такого підтримуючого лікування приблизно у 60% жінок протягом 3-4 місяців відмічається рецидив інфекції. Ну, тим не менше, ви бачите, що вони пропонують альтернативні варіанти повними курсовими дозами у випадках загострень інфекцій сечової системи. І що стосується взагалі колеги, альтернативних методів лікування От пацієнтів з рецидивуючими інфекціями, рекомендується інформувати про фактори ризику, уникати соленої, гострої подразнюючої їжі, необхідності вживання великої кількості рідини, сечовипускання та інтимної гігієни, уникати переохолодження. І от якраз федеральних рекомендацій одної із позицій є застосування фітопрепарату Канефрон, який призначає. Чай прос. 50 крапель, або 2 тричі на добу, і після закінчення гострої фази захворювання слід продовжити лікування ще 2-4 тижні. Тобто, що ми казали, що при гострому процесі тривалість місяць. А от для профілактики рецидивів рекомендується застосування до 3 місяців безперервно. Ще один дуже такий цікавий діагноз, колеги, це безсимптомна бактеріурія, яку дуже часто інтерпретують або як рецидивуючу інфекцію, або Взагалі, як хронічний піленефрит, латентний перебіг, колеги на сьогодні безсимптомна бактеріурія взагалі розглядається як стан, який захищає нас від маніфестації інфекцій, тому що чим ми становимося старше, тим Найбільша кількість бактерій починає заселяти наш організм як ззовні, так і зсередини. І ви бачите, що не проводиться скринінг і лікування на ну, досить такі великі категорії пацієнтів. А от лікування і скринінг проводиться вагітним і пацієнтам. Перед урологічними процедурами, а от що стосується рецидивуючої інфекції, то з рівнем доказовості 1Б в настановах ЄУ-2020 якраз і сформульовано, що лікування безсимптомної бактеріорії шкідливо для пацієнтів з рецидивуючими інфекціями. Ну, все ж таки, якщо прийнято рішення ліквідувати безсимптомну бактерію Рі, то може бути представлений той же вибір антибіотиків і тривалості лікування, що і при симптоматичній неускладненні або ускладненні інфекції, в залежності від статі медичного стану і початку ускладнюючих факторів. І саме головне, що лікування безсимптомної бактеріурії повинно бути і індивідуальним, а не імперичним. Але не слід забувати, колеги, що такий діагноз ставлять на підставі двох бакпосівів для жінок з діагностичним титром 10 в 5 ступені і одноразовому визначенні у чоловіків. А якщо титр недіагностичний 10 в 3, 10 в 4, або мікст-інфекція і знов таки з недіагностичним титром, будь ласка, пропонуйте фітоніринговий препарат канефрон, щонайменше тривалістю 1 місяць, та оригінальні інактивовані бактеріальні штани типових уропатогенів. І так, профілактика загострення інфекцій сечової системи, профілактика рецидивуючих інфекцій, це постійна антимікробна профілактика в низьких дозах або це… Е... Профілактична доза, ура-антисептика на ніч, у вагітних тільки два препарати. Це застосування фітонірінгового препарату канефрон тривалістю 3-6 місяців, застосування імуноактивної профілактики, вагінальних естрогенів у постменопаузальних жінок. І не забуваємо, якщо це і поєднується ще, або розвивається на підґрунті гіперактивного сечового міхура, то треба призначати селектив. В ній емхаліно-блокатори, і якщо є потреба, то і бета-3, адреноміметики Ну, колеги, а закінчуючи свій виступ, в цьому році, на превеликий жаль, всі конгреси проходили віртуально, і конгрес Європейської асоціації урологів не став виключеним. І от одна із публікацій, яка була представлена на цьому конгресі, була присвячена питанням оцінки. Контенту для мобільних додатків в сфері прихильності до настанов ЄАУ і безпосередньо діагностиці, лікуванню і попередженню інфекцій сечової системи. Так от, для всіх додатків, які були оцінені, середня прихильність до настанов ЄАУ становила. 32% – з саме високою прихильністю до рекомендацій щодо піленефриту. А от сама низька прихильність до керівних принципів настанов була в управлінні рецидивуючими інфекціями. Я дуже сподіваюся, що мій виступ і виступ моїх колег підвищить прихильність до керівних принципів настанов різних асоціацій і зробить діагностику лікування наших пацієнтів правильним і комфортним. Дякую вам за увагу!